Алексей Смирнов. Шоу «Икс-фактор». Знайти самого себе, своє місце у цьому житті – це, мабуть, найголовніше, адже тільки так можна жити в гармонії з самим собою і з оточуючим світом. Льоша, думаю, на «Ікс-факторі» ти знайшов себе. Сцена – це твоє без сумнівів. Думаю, судді наші також зі мною погодяться. Правда ж, Юро? Тим більше ти перша розгледіла у Льоші талант і вибрала його. Не жалкуєш? Ну що, Серега і сусідів. Серега теж. Прошу не бувши. Помните? Я помню, Юрочка. Кастинги. Я це особливо помню. Так от, не побоюсь отобрати хліб зараз у красноречивого, складно всегда говорящего, не сусідова, но Сереги. І скажу, дамы и господа, новая звезда настоящей большой сцены, достойная занять свою нишу в большом шоу-бизнесе.
Алексей Смирнов. Леш, я поздравляю тебя с этим потрясающим выступлением. Я поздравляю тебя с тем, что ты стоишь на этой сцене. Это чудо. И я поздравляю тебя с наступающим новым твоим годом, годом твоего потрясающего успеха. Дякую. Кстати, мой год тоже. Змеи. Вот так. Спасибо. Тем более. Игорю. Я хочу вам сказати, що хто не любить творчість гурту «City Second to Mars», знаєте, це було класне виконання пісні «The Kill». І це зробив Олексій Смірнов. І це людина, яка мене особисто познайомила з творчістю цієї групи. Тому що я не знав, що це воно таке. І мене часто запитують, які пісні співати на кастингу. Я кажу, люди добрі, співайте ті пісні, які розкривають вашу сутність. От Льоша, він такий, він потужний, він енергійний, він любить те, що він любить. І якщо дехто з нас переймається творчістю лише однієї співачки, то, знаєте, інші поправлять, і все буде нормально. Льоша, ти за настирливість 12 балів отримуєш, тому що я не думав, що цією піснею можна співати в фіналі. Браво, вау. Спасибо большое. Дякую вам. Сергію, на кастингу ви стали справжньою рятівною соломинкою для Льоші, за що ми з ним вам дуже вдячні. Що скажете сьогодні? Ой, я і сам не ожидав, що то моє рішення, вірніше, переміна моєго ізначального рішення, стане такою судьбоносною для Льоші. Я дійсно так колебався. Да, нет, нет, да, вот был какой-то пограничный вариант, а я человек всегда сомневающийся. Я не люблю людей, которые считают себя правыми всегда, ни в чем не сомневаются, а я всегда сомневаюсь. И, Ирочка, дорогая, какая же ты молодец, что ты тогда вот настояла и, можно сказать, уговорила сказать «да». И я сказал в итоге Лёше «да». А если бы я сказал «нет», а такое тоже могло бы быть, Лёша не прошел бы ни в тренировочный лагерь, не было бы ни этих шестерок, и он бы не стал ни финалистом, и уж тем более не было даже бы никаких надежд на финал. А он сегодня в финале. И я как подумаю, что вот это мое «да» в итоге, да, вот чаша весов склонилась на «да», да, вот на какую-то йоту. И я сказал «да». И вот этой йоты моей хватило, чтобы Леша сегодня блистал в финале. Вот так бывает на X-факторе. Это я не в похвалу говорю себе, а больше в похвалу Иры. Потому что вероятность, если Сережа, бы она не настояла, Сережа, я бы сказал «нет». И знаешь, Леша, почему? Потому что я не люблю вот такие произведения. Игорь сейчас хвалил эту композицию «The Kill». Я люблю мелодичные вещи. Поп, рок, но мелодичный. И хочу обратиться ко всем участникам, будущим нашим кастингантам. Выбирайте красивые песни, мелодичные, яркие, эмоциональные. Вы любите рок, пойте Queen, Beatles, Rolling Stones, Deep Purple. Та ну, люди без любят песни, шикарных Сережа, мелодий, роскошных гармоний. Эта вещь, ну, невразумительная. Мелодия Сереженька. Некрасивая. Вот хоть убейте меня. И вот